Івану Каленіковичу за 90. У 45-му він дійшов до Берліну, а потім 35 років працював керівником відділення зв'язку. Тепер він взявся за те, що називає справою свого життя. Турбота за ветеранів. Турбота за ветеранів, повторяюся, розумієш. Раніше у цій будівлі була лікарня, але її закривають. Каленікович вирішує у будівлі створити будинок престарілих і вкладає заощадження з президентської стипендії. Що в мене пенсія непогана. Я забезпечений, додому мені нічого вже не нужно, і я сюди, за добрі душі, я уніс сюди. Усього закупив матеріалів на 35 тисяч гривень, стільки ж вибив із місцевих підприємців. Я включився тільки тому, що воно нікому не нужно, по существу. Приміщення повністю відремонтували, навіть про затишок подбали. Коридор гріє пластик від спонсорів, усе, щоб до кухні йти було зручно. Будинок розрахований на 18 пенсіонерів. Сучасний санвузол поки що без води. А матраци ветеран привіз із Кременчуцького госпіталю. Про шафи ще раніше подбали місцеві чиновники. Оце шкаф. Та до комфорту ще далеко. За планом, кожен пенсіонер до кімнати привозитиме щось своє. Телевізор чи холодильник у їдальню. Головне – гарний настрій. А у Каленіковича свій секрет молодості. Газети, бухгалтерські документи веду всі по раді ветеранів і по магазину. Ну, фіззарядка. Ветеран знов консервує будівлю. На других дверях свій засув. Отак. Жінка померла у 91-му, а прийомний син – у 2010-му. Його від горілки ветеран не врятував. Єдине дітище зараз – будинок престарілих. За свої гроші Іван Мошняк навіть винаймає сторожа. Поки йдемо до нього, перехожі нахвалюють героя на пенсії. Всю людину можна зацілувати, я його вже знаю, не знаю скільки. А охоронець живе через дорогу. Ось він, це друг мій. За програмою – дворазовий обхід по периметру. Каленікович же йде до обласних чиновників, вкотре. Минулого разу нарахували більші суми на утримання, ніж у розрахунках пенсіонера. І грошей не дали. Не то, що вони кажуть, мільйони і так далі. То вони для того, щоб я би сказати, щоб не відкрити його. Ветеран жартує та нікого не соромиться. З чиновниками він на «ти». У двох інших пансіонатах району персоналу у два рази менше, розповідає Каленікович. А у кожного ж чиновника своє виправдання. Той будинок престарілих, який планується зробити в глибину, це буде міський будинок престарілих. Це питання не вирішується із позиції, тому що ми повинні на сьогоднішній день вивчити свої видатки. Іван Каленікович не здається і планує довести справу до кінця. Головне ж – дожити.